Сумна річниця. 58 років тому влада Німецької Демократичної Республіки почала будівництво Берлінської стіни, муру, який на довгі роки розділив Німеччину та її народ. За одну ніч сім'ї стали роз'єднаними, а долі – зруйнованими. Тетяна Логунова про 155 кілометрів людського горя. Дві дівчини, між якими ще не добудована Берлінська стіна, міцно тримаються за руки. Ця чорно-біла світлина, зроблена в серпні 61-го роками, зберігалася в одному з музеїв німецької столиці. А його співробітники через газети і телебачення шукали дівчата з фотографії, яка стала одним із символів розділеної Німеччини. Торік у квітні до музею зателефонувала жінка і сказала, що вона одна з дівчат на фото – Розамарі Бадачевські. Ми поговорили і разом почали шукати її подругу. Дізналися, що та мешкає у Швейцарії. Знайшли її телефон, але майже рік ніхто не відповідав. Аж раптом Крімхільд Мейер взяла слухавку. Цієї миті я ледь не впала зі стільця. Перша зустріч через 58 років і години спогадів. У серпні 61-го подруги жили в різних частинах Берліна. Крімхільд у Західній, Розамарі у Східній. Але навчалися разом. Тоді можна було зі спеціальним шкільним дозволом перетинати кордон. У день, коли почали зводити стіну, дівчата зустрілися, щоб обговорити таємний план. Родина Розамарі хотіла втекти до Західного Берліна. Того дня я йшла до стіни, не озираючись ні праворуч, ні ліворуч. І, звісно, поліцейський, який теж є на фото, мав би мене зупинити, але я про це не думала, бо взагалі його не бачила. Я йшла до своєї подруги, і мене більше нічого не цікавило. Ми знали, що родина Розамарі хоче втекти до Західного Берліна. І я, тоді ще підліток, зателефонувала до поліції і запитала, як можна їм допомогти. Мені відповіли, не хвилюйся, ми все зробимо. Поліція допомогла родині Розамарі. Утікачі заночували в Мейерів, а потім їхні шляхи розійшлися. І ось подруги знову тримаються за руки на тому ж самому місці, але стіни між ними вже немає. 106 кілометрів завдовжки і 3,5 метри заввишки. Стіна, яка стала бетонним втіленням залізної завіси і символом холодної війни. Вона розділяла Німеччину і її народ 28 років і впала за одну ніч. Сьогодні в Німеччині згадують часи поділу людей, які загинули під час спроби втекти через Берлінську стіну зі сходу на захід. І обговорюють, що необхідно зробити, щоб ще більше об'єднати країну. Втім, головне німцям вдалося – вони зламали мур. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер».